Тебе годувати. Що ж ти? Хитра жопа така. Ти се дуже погано поводиш. Дуже погано. Дуже погано. Дуже погано поводиш. На. Це остання ковбаса на тобі. Ти така жопа. Тупо жопа. Так, всім добрий вечір, шановні пані та панове. Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. І у нас сьогодні презентація Дюни, нової, масштабної, амбіціозної гри від творців, чесно кажучи, не знаю від творців чого, ну я подивився жанр цієї гри, написано, що це буде ММО, тобто інтернет-проект, ну, можна сказати, масштабна сесіонна гра по типу Lineage, по типу World of Warcraft і в такому жанрі. Так що, всім добрий вечір, я ваш сьогоднішній диспетчер, і ми будемо з вами дивитися на цю, я сподіваюсь, дійсно якісну гру. Так, хлопці, дівчатка, я за вами скучив, якщо вам цікаво, тому що, ну, що я можу сказати? Вчора ми тільки поспілкувалися, але ми разом не провели час, не пограли, кіно не подивились. Купа справ у нас була, які ми не зробили. Тож сьогодні будемо наздоганяти, у нас сьогодні буде дуже цікава гра, в яку ми будемо грати. Ексклюзив платформи PS5, а також ПК під назвою Pacific Drive. Ну, це буде після презентації. І я буду просити вибачення у всіх сонібоїв сьогодні, тому що є привід, і ми будемо це розбирати, углубляти і все будемо робити якісно. Так, закидую посилання в чат, можливо, ми зараз все зробимо максимально швидко. І так, хлопці, дівчатка, хотів би я запитати, а як ваші справи сьогодні пройшли? Все добре? Не все добре? Можливо, хтось хоче якесь запитання задати по типу: Павло, чому ти вчора показував трейлери в 480p? Скільки можна це терпіти? Показуй нам в 4К. Так, секундочку, читаю. Фоксі, привіт. Павло, вчора дивився в кінотеатрі. IMAX дуже сподобалось. На мою думку, такі шедеври потрібно дивитися на великому екрані із чудовим звуком. Так, великий екран у мене є. Значить, звук, навушники нарішаємо. Так, із гарним звуком. Бажано 5.1 та 85. Ну, 85, я, чесно кажучи, серед усіх моїх знайомих ніколи не бачив таку діагональ. Якщо б такий телевізор, звісно, дома стояв би, це було просто вау. Але для такого телевізору потрібна відеокарта якась там 5090, 8К, оце все. Ну, коротше, це якийсь монстр має бути. Так, це ти, Фоксі? Ні, це ти, Фоксі. Руслан, привітула. Лоте Едженсі Скіл, всім привіт. Хто ще пише? Костя, Макс Харт, привітули. Павло, якщо ти мене розумієш, всім розумістам передаю привітання. Госпігерл, привітули. Гікбой, привітули. О, у Гікбой нова аватарка. Вау, круто. Паш, як справи? Дуже непогано, сподіваюсь, і у вас також гарно. Приготувала тут варенички з творогом. Бум шакалака, це смачно. Я пішов на пошту. Лота Едженсі, давай, удачі. Всім притули, як справи? Що будемо робити? Презентацію зараз по Дюні дивимося. Раз, потім граємо в нову офігезну гру про Чорнобиль 2. Ну, я наскільки зрозумів, там Чорнобиль. Може, помиляюсь. Ти знаєш, що я задумав? Канал не знаю, але якась помста має бути за всіх сонібоїв. Думаю, щось таке. Пло, давай вже нормальні ігри, а не сонігойські. Ну, я можу тільки поспівчувати, що ці ігри не виходять на Xbox. Ну, чесно, ігри офігезні. От, наприклад, взяти Pacific Drive, це дуже позитивно оцінений проект. І дуже погано, що на Xbox не домовляються за ексклюзиви і не просувають їх. Тому що, ну, от зараз я, наприклад, набираю Pacific Drive і Metacritic. Так, по Metacritic це гра категорії Б. О, Endorphin Games! Велика подяка тобі, друже. Велика подяка. Дякую. Дуже приємно, хлопці. Так, зараз подивимось. На пральню. На що? На що? На сральню чи що? Секундочку, я вибачаюсь. Секунду. На пральню. Ну, хай буде на пральню. Endorphin Games, на гарний настрій дуже. Хлопці, дякую вам велика подяка.
Що я хотів сказати ще? Що я хотів сказати? Хотів я сказати з приводу, це коли пиво випив і пивіт у тебе. Коротше, 80 балів ця гра оцінена була на Metacritic, але там є нюанс, про який я потім розкажу, чому саме аудиторія дуже-дуже погано цю гру оцінила. Є на то своя причина. Ну, не буду таїти кота в кущах, скажу одразу, напевно, це оптимізація, як ви, напевно, здогадалися. Коротше, за оптимізацію сьогодні окремо ми поговоримо про цю гру. Ще окремо у нас буде розмова. Так, не Чорнобиль, звідки це взяв? Ну, значить, не Чорнобиль. Я просто подивився геймплей, що вони їздять по якійсь зоні, якісь артефакти шукають. Мені здалося, що Чорнобиль. Може, я помиляюсь. Вітя, хто поняв... Кажу істину, у фіналці гівнографіка, але класна гра, Starfield, гівно і гівнографіка. База, Вітя, база. Всім привітки, як справи? Що будемо робити? Бойко Богдан тільки що відповідав, презентацію дивимось, потім ганяємо в Pacific Drive. Так, всім привіт! Всіх з офіційним днем боротьби з ожирінням. Блін, я сьогодні непогано наперся. Виходить, що я не боровся, це погано. Повернув цифрову версію фіналки, взяв на диски за 2400 і стілбук. Оце тема. Гривень. Не переконав, вчора ти більше розізлив. Та я ж нікого не хотів переконати. Є офіційний тест Digital Foundry по Final Fantasy. Вони кажуть, що гра поламана частково і поступається навіть попередній версії. Тобто, якщо взяти 7-му частину Part 1, то вона в деяких моментах краще виглядала. Це значить, що рано чи пізно будуть патчити, і, скоріш за все, вийде якийсь Definitive Edition, можливо. Так що так. Ну, якщо чесно, я б сам би собі не відмовився від такого видання з стілбуком, воно дуже красиве. Павло, приїдеш на мій випускний? Не хотів би я нікуди вже їхати, не хотів би. Добрий вечір, пані та панове. Дмитро, привітули. Так, Фоксі, я в бан закину, чесно, менше спаму, вже не смішно, якби, дзвонити мені на Viber, писати всюду коментарі одні й ті самі. Або спілкуйся, ну, нормально, або не спам, ну, без приколів. Подарунок я тобі купив, вишлю тобі, забереш, все. Не парся, добре відсвяткував День боротьби з жиром. Блін, теж же графон мультяшний, типу як Firewatch, і не змогли в оптимізон з таким графоном. Ну, типу того. Моя кішка дивиться стрім Елой. Та Елой все вже, бачите, своє відпрацювала, поїла, тепер можна спати. Так, фіналка шлаки точка. Отут не погоджуюсь. І я зараз проходжу, я недалеко пройшов, у мене там зараз парад, хто проходив, той знає. І я в захваті. Типа сценарно, персонажі, історія, все дуже захопливо зроблено. При тому дофіга якихось міні-ігор, які вбудовані серед геймплею. Ну, по типу, йде парад, і тут бац, тобі треба проклацувати комбінації клавіш. Там, типу, вчасно X натискати. Це така відсилочка, можна сказати, до механік, які використовуються в іграх, які зав'язані на ритму. Ну, там, наприклад, там якийсь... Ну, я вже не скажу, який приклад конкретно, але я пам'ятаю, що от в Стімі колись викачував такі ігри, японщину якусь, де треба було танцювати. І там якраз треба було вчасно натискати клавіші. Отака фігня. Так, чекаю. До речі, хлопці та дівчатка, хочу вам сказати, що по Xbox у нас презентація намічається. Презентація буде від сторонніх партнерів. Тобто, ну от зараз у Соньки виходять там ігри, скажімо, Pacific Drive, скажімо там, ну інші від партнерів. Зрозуміли? Не ексклюзиви, не first party ігри, а от саме партнерські ігри. І буде отака презентація, вона дуже скоро буде. Зараз, якщо я секундочку побачу, в чаті десь скидали, що дуже-дуже скоро у нас ця презентація. Може якраз ви і поправите мене, а може я зараз скажу секундочку, якого числа вона буде. One moment, please, як то кажуть. Ні, щось не бачу цю новину, але повірте мені, що презентація вже дуже-дуже скоро. Так, а до нашої презентації залишилось усього 5 хвилин. Тож, прошу всіх приготуватися, проставити вподобайку, написати шалений коментар, тому що зараз будемо починати. Та де ж, блін, ця новина за Xbox? Ага, ось о, March 6. Тобто 6 числа це у нас післязавтра. Післязавтра велика презентація буде. Так що всіх запрошую, будемо дивитись, будемо насолоджуватись. Сподіваюсь, що не підкачають нам розробники цього разу, годні ігри підвезуть. Я так думаю, що, напевно, частка цих ігор будуть в підписці Game Pass. Я так думаю, це було б логічно. Привіт всім! Привітули. 6 березня, absolutely right. Павло, якщо
якщо синець під оком, це тебе сонібої? Ні, немає синця. Це може я не доспав десь, щось типу того. На презентації Дюни футболку рвати Xbox не будеш? Я спеціально надів, щоб підігріти сонібоїв. Якщо такі присутні на стрімі. За оптимізацію розмова пішла і трішечки Xbox Series S не завадить. Не завадить, при тому зашкваряного чорного. Такого, що оверпрайсно коштує. Павло, фільтр чату вимкнув? Та, yes, sir! Так, сер, вимкнув, все нормально. Pacific Drive територіально на півострові Олімпік. Великий півострів не заходить в шахту Вашингтон. Дякую. Павло, може я не здивую, але Metacritic не показує взагалі нічого. Показує. Якщо гра повністю, гівно, то вона отримує гівняний бал. Я не розумію, звідки взялася тема, що Metacritic нічого не вирішує. Metacritic збирає загальну кількість балів. Зазвичай, скажімо так, буває така тема, що там комусь накинуть балів, комусь не докинуть, таке є. Але якщо гра повний шлак, то там загалом і буде повністю середня оцінка. А до речі, Suicide Squad взяти, так? Suicide Squad. Скільки балів там поставили? При тому, ще на Metacritic є оцінка від користувачів. Metacritic. Я, наскільки знаю, по Suicide Squad навіть гроші стали повертати Sony. Так, 2 хвилини до початку. Metacritic, Suicide Squad, 60 балів. Тобто прямо в точку. Хоча б я б поставив би 4, напевно, навіть не 60, а user score 3,6. Тобто в цьому випадку повністю відповідає. Привіт, Веноме, справи дуже класно. Джокере, привіт, дядя Сторож, привіт. Все класно, зараз дивимось презентацію, потім будемо ще грати в Pacific Drive. Павло, не давай Фоксі вибирати Viber свій. Та вже все, він дзвонить на Viber тільки так. Павло, які плани на 20 березня? Не знаю ще, може якась презентація, може грати в щось будемо. Нічого не пропустив. Привіт, Павло, що там по Xbox? Ще не закрили? Ще не вмер наш Xbox-ик, чорний та біленький. Ще FSR-ка прийде, браття, і ми будемо грати в 60 FPS. Так що все буде добре. Ну що, хлопці та дівчаточка, давайте будемо вже починати. У нас 1 хвилина до початку, тож ставимо остаточні вподобайки. Задираємо наші, клавіатури, геймпади, вставляємо диски в Blu-ray приводи і поїхали. Так, Півко щось написав, секундочку. Чекаю тебе біля дверей. Вдячний. Та за що? Я не розумію тебе. Півко щось задумав. Don't understand. Чекаю тебе біля дверей, відчиняй. Куди відчиняй? Що відчиняй? Я взагалі не вдома. Я не вдома, якщо що. Не приходь до мене. Так, на Metacritic оцінку поставив, може, будь-який Васян з Мухостранська. Взагалом бувають рев'ю-бомбінги, коли ставлять там нулі. Це ми не виключаємо. Павло, як тобі ідея використання Steam Deck як основної системи, коли трохи перестав... Дуже погано, тому що, на жаль, нові ігри там, скажімо так, слабенько працюють. Все, що пов'язано з Next Gen, там працює не дуже. Це, скоріш, більш до ігор покоління PS4 або ще більш старіших, там нормально. Так, 28 секунд до початку. Всім бажаю гарного перегляду. По перекладу буду намагатися максимум видавати, максимум бази, якщо у мене буде це виходити робити. Тож, давайте подивимось на цю так звану Дюну, на дюнчану нашу. Може буде цікаво, може буде не дуже. Я до останнього думав, що це прикол якийсь, але переслідувати людину – це не ок. Та я думаю, що ніхто не прийшов до мене. Ви чого? В мене день 20 березня, Львів, чекаю. Все, зрозумів. Виїжджаю. Так, заставулька пішла. Всім привіт, Київ, привітули. Дюна тільки почалася, Київ. Зараз будемо дивитись. Так, якщо це геймплей, то мені не віриться, тому що щось дуже добре. О, Destiny нагадує. Вейби Destiny пішли. Черв'як Джим полетів. Паша, чому Елой погано себе веде? Вона знає, що я хочу провести стрім і випрашує ковбаски. Сабів немає. Капець. Ми покажемо вам сьогодні нашу в перший раз Дюну. Ви дуже нам цікаво це зробити. Зараз людина прийде, яка розкаже вам про всі тонкощі проекту. Звук є. We'll look at what it takes to bring the most dangerous planet in the universe to life. Покажемо зараз небезпечні планети. Небезпечний всесвіт покажемо вам.
Так, Legendary і Funcom. There's something very spiritual about that sand, which on the surface is really nothing, but underneath has a really diverse biological backstory. Так, щось у нас тут кадри з фільму пішли. Та я додав звук стріму. Unreal 5.2 на секундочку. 5.2 – це сама свіжа версія. Ні, там начебто 5.4 вже, так є? Чи 5.3. Ну все одно непогано. 5.2 – це вже типа дуже-дуже сучасна версія. Це класно. Значить, буде графон і буде працездатність. Ого, оце графа, ніфіга собі. Like a traditional survival game, you know, like you're looking for water, you're looking for shelter. Слава Сучко, привіт, Ули. Да, графончик підвезли дуже сучасний. Батіста. Так, ваше здоров'ячко, хлопці та дівчатка. The approach we take when building a world like Arrakis is we kind of have to think about за синглплеєр не знаю, Жека, не знаю. And the player feels dwarfed by everything they see around them. The intention was every time we saw the desert, it was highly brutal, and if you went out into the desert without the right protection and without the right knowledge, that it was sure death. Розказують про всесвіт Дюни, про знання, про пустелю, про це все. So we've been working with Legendary since the very beginning. They've been very Так, ще графон. Наче 30 FPS. Може буде і 60. Зробив звук презентації гучніше. Будь ласка. So we need to expand upon that vision. We have our own army of concept artists who are sending things back and forth with Legendary all the time. На Дюну 2 не ходив ще. One of my best moments on this project so far actually was I got to go and visit the set of the first film with a group of the people from Funcom, the art directors, the lead artists. Кажуть, що виживач. We got to walk around in the actual sets that they had built in classic old school set building, massive palaces. And we got to look at the ornithopters from the inside and the outside, right? We got to walk around them and get a sense of their scale. Тобто я так розумію, що їх допустили до всього, що знімалося в фільмі, так? Дали пощупати оці гелікоптери і все інше. Та ну, блін, красиво виглядає, я нічого не можу поганого сказати. Виглядає як казка, але на чому вони показують, не ясно. And you can build your own stories and your own places, and that to me is the ultimate goal, is to have, you know, complete control. Using Unreal 5 to create a game is obviously one of the better choices. Це найкращий вибір Unreal 5.2 для створення цієї гри. Він дозволив нам робити шалений рендеринг, суперграфіку. If I had to say one thing in the game that really benefits from Lunan, it's player-crafted spaces. In our case, it's like you build a room and you place a window. Ти створюєш вікно, і вікно заливає світлом. Ну, дуже зручно працювати з цим рушієм. Типу автоматичний процес. Також у нас є система лодів, різні... Знімає навантаження з комп'ютера. Типа, якщо ти відходиш назад, у тебе спрощується зображення, в мило перетворюється, вибачайся. Тобто, чим ближче ти підходиш, тим більш у тебе деталізація предмета. Ну, це як в старі добрі часи, тільки по-новому. Привіт, мембер. А чого на Xbox не буде? Хто сказав, що не буде? On Dune Part 2 we had some very complicated scenes and we were able to previs all the way from Budapest what the light was going to be doing well in advance. It's the only tool that I've used, I would say, in my 25 years of shooting that is. Ну, красиво, да, красиво світ зробили, нічого не скажеш. Це ж Starfield 2. The most iconic creature in the Dune universe is the sandworm of Arrakis. Ага, зараз нам покажуть нарешті ворогів потужних. Шершня цього, черв'я.
you hear the hiss of the sand in the distance. ММО – це чисто онлайн, повинно бути, так. And when it gets close, you hear the roar JSUA, привіт. as it erupts from the sand nearby. And at that point, Я так бачу, що у них дуже мало є що показати, тобто порожні оці локації, декілька якихось кімнат і черв'як. Ну і технологія. Напевно, що ще рання стадія. То це той XPS5. Це не ексклюзив, хлопці. Чого ви сказали, що це ексклюзив? Ця гра на всьому повинна вийти. Зараз я перевірю. Humans have always had this innate drive. PS5, Xbox Series, Windows. Це мультиплатформа, звичайно. Whether it's on screens, whether it's in games. Funcom as a company has been on this journey for a long time, creating multiplayer worlds where players can live out their dreams and fantasies. We were there in the beginning with massively multiplayer online games. Online games, так. In the beginning with survival MMO. crafting games. And Dune is a combination of those legacies, bringing us forward into the future. It's the culmination of what Funcom means as a company and what we can deliver. And this legacy means that we need to really pay attention to what we're creating and how we create it for the fans. Because I think at the heart of this, there's a lot of people out there who really want to live. Та то інша гра, Тьома, то інша. То я розказував за Pacific Drive. Це ту, що ми сьогодні грати будемо. And so we need to create the gap between those two possibility spaces and create a game world where people can live out their fantasies that they've taken. Вогнемет. Нічого собі, красиво. Знаєте, що мені нагадує? Від Ubisoft, пам'ятаєте, була гра Star Wars. Новенька яка. От дуже графічно нагадує. Хоча у Ubisoft ще краще виглядає. Wow, that was great. Creating captivating visions on the big screen and the immersive world of games, of course, both certainly come with their own unique set of challenges. And I think it's very clear that both mediums draw deeply from the seminal book that started it all. Now, of course, Villeneuve's movies have mesmerized audiences with their adaptation of Frank Herbert's masterpiece. It's been showcasing the intricate politics, the very stunning visuals, and the harsh desert of Arrakis. And now, as we venture into the game, the challenges of bringing this rich universe to life really takes on new forms. So, here to share this exciting process with us is Joel Biles, the Chief Creative Officer for Dune Awakening. Joel, welcome to the first ever show. Thank you very much for having me. It's exciting to be here. I am so excited that you're here because I get to pick your brain. I have so many questions and I want to dive straight into this. Dune Awakening is a survival MMO. Це виживач everyone MMO. watching will be familiar with. But what's your take on that? What is a survival MMO? Що там буде саме survival? Який виживач? Obviously a genre of games about like building yourself up from the bottom and surviving. MMOs are more about social interaction and У нас буде більше інтеракції між гравцями. У нас будуть цілі там. Why don't we create a game? Because most of the survival games that are out there, they kind of once you get to a certain point of survival, it kind of ends, and that's kind of where you've gotten to. But what we thought was like the universe of Dune is a perfect place with these politics and this intrigue and this machinations that happen. So просто загальну інформацію, що світ Дюни – це класний світ, який можна розвивати, оце все використовувати. Let's break it down and dive a little deeper, starting with the survival part. What are we surviving on Arrakis? What's out there? I mean, worms? Yeah. Що ми будемо саме робити, як виживати будемо? Там черві чи хто є? Obviously, Arrakis is all about the heat and the water. So the player, first of all, needs to be searching for water. They need to stay out of the sun, stay in black shade during the daytime, travel by night. That's what the Fremen say, right? Будуть подорожі, виживання. Фактично їм нема що розказати і нема що показати, якщо чесно. Дуже мало кадрів зі гри, дуже мало геймплею, дуже мало катсцен навіть мало було. І інформація, я так бачу, що вони не готові розказувати про крафт, про систему співвідносин. Eat plant fiber to try and get water out of it. After a while, you start to throw up because you can't really get too much water out of plants that way. And then the more, the way I prefer to do Валт, привітули, цікавого, трішки геймплею показали. Дюни, в принципі, виглядає прикольно, ну, мало дуже. Right there. Okay, so we're harvesting blood or just lick some plants, whichever way you choose. You're going to stay hydrated, which is very important. Stay hydrated at home, in and out of game. Are there other resources I need to worry about?
Yeah, so as a I mean, it's a proper survival open world crafting game, right? So Медпойнти players will привітули. craft their entire arsenal, right? So they'll be collecting resources, you know, they'll be collecting stone, they'll be collecting metals like copper, iron, eventually forging steel. Building Ми up будемо the збирати equipment that they have at ресурси, home, so they'll be будувати crafting, щось. you know, all their weapons, all of their gear, all of their clothing, and they can of course craft themselves a base to live in, craft machines Будемо to help them крафтити craft машини, bigger будемо machines, крафтити which allow them бази to для craft their виживання. weapons and so forth. All right. So Звучить there's a дуже lot не to дуже, do, якщо is чесно. what I'm Ну, hearing. типа, Base просто building, you just світ mentioned, Дюни that's obviously very єдине, що exciting. тут I saw you цікаве. guys А shared a sneak так, peek of звичайно, what a base could по look словам, like, звичайний already виживач. on your TikTok channel. Very cozy. Why would I ever leave a home like that and like head out into the desert? But I'm sure you guys give us plenty of reasons to do just that. Який рік Is there випуску? anything Ні, special ще about не the було base building інформації. in this game? Може скажуть Yeah, so we наприкінці. took what we started with in Conan Exiles, our other survival game. We brought that over. Then we started to add to it, right? So we've now created a system for co-op building, where you can place out holograms and other players can fill them in, so you work with your friends to Буде build система bases. You can голограм, also щоб save в your кооперативі bases like an будувати architectural щось, як я blueprint зрозумів. that you can then sell to other players on the exchange, or you can That's give to your incredible. friends. So they, you know, if you make something really cool. One of the things we saw in Conan Exiles that I really liked was that players were Я так building розумію, the що Taj розраби Mahal. фішку They were просекли, just що building Unreal really 5 cool уже buildings. люди And не it's like, довіряють. І what вони if you тепер could sell пишуть that to Unreal another player? 5.2, That'd be cool, Unreal right? So another player 5.4. might wanna be able to Щоб just таки, buy все that буде добре, blueprint все off you пофіксимо, and then все place буде that out in the працювати. world and build it themselves. So we're really enabling this sharing and sort of the way the building system works, allowing it to be very cooperative. That's incredible. I absolutely love that. Well, I know my story arc is going to be architect who harvests blood occasionally, but you know, you do what you got to do. Now that I have my basic needs all met, you know, I'm staying hydrated. Канал, ну in подивимось, some може щось unkosher буде ways. цікавеньке. And I'm having my base. How do I Планета protect одна, myself Arrakis буде. and my base from the world? Like, what am I doing for combat here? So the game has a full leveling system, right? And we do this thing we call combined arms, which is like we have melee, we have ranged, and we have abilities, and we also have vehicles, right? So players can use any combination of these in combat, right? So it's kind of creates this У нас interesting буде dynamic. можливість So битися you на can learn відстані, abilities from the great schools of the вблизу universe and learn how битися. to be a Bene Також у нас Gesserit, буде compelling техніка, your виклик, enemies to come типу, close to you so that you can stab them with і a knife. скіли. And you combine your, you know, so you're combining melee with abilities there, right? Or you can be a sword master and leap in with a knee charge, knocking people to the ground and then stabbing them. Or you can choose to be like a trooper and you use your Shigawire reel to pull you up like a grappling hook, to pull you to high places where you can shoot down on your enemies with sniper rifles and shotguns. So there's a large variety of weapons that you can craft through our intricate crafting system. Крафт In addition зброї to these буде і все abilities that you таке. learn as you level up your character. So you kind of have this freedom of choice, and that's really what Combined Arms is all about. It's sandbox Канал то був combat. подарунок. That's what we're trying to call it and what we're going for, right? Are those hard locked in classes, or is there like can I explore different skill trees? Like, Yes. can I be a swordsman or a swordsmaster and also use the voice? Is that possible? It's absolutely possible. You just have to find the right trainer in the world who'll teach you these things. So Треба буде you шукати choose in тренерів character у creation, you make a світі, choice хто of буде вас who was навчати your mentor навичкам. when you were young. And Типу, then you можна choose буде one of the things, вивчити and that's your- абсолютно that якісь determines your set of інші starting скіли, abilities. які не But належать then when you вашому play the game, класові. You find trainers in the world. You have to do things for them, but then they'll eventually teach you some of the way, you know, the path that can take you down. Головне some of the skills and abilities. I love мікротранзакції. that. Okay, so lots of things to explore there as a player and avenues to take, all in order to protect myself and maybe my friends. Мури, if якщо they like хочеться it. сінгл, купляй What am фіналку I і буде тобі сінгл. Ну, без protecting- like, how do приколів, I вона protect дуже myself прикольна against по sandworms? проходженню. Like, can I fight them? Can I ride them? Like, what's the deal with them? Sandworms are like a tension mechanic in the game. We want you to Okay. be really worried every time you walk on the sand. So you really need to think about what you're doing. So there is no way to kill or defeat sandworms. The No, only thing I you can cannot. do, you just cannot. The only thing you can do is avoid the sandworms, right? Медпойнт, я не знаю, для you кого craft такі yourself a презентації. thumper, Чисто you place it графон out ти to зернули і distract the все. sandworm. Maybe you use it to lure a sandworm onto some friends of yours or some Friends, depending on how you as one feel. does. And Презентація the для other thing you can інвесторів, do, of course, хіба is що. craft yourself a vehicle. Like we have a range of vehicles in the game, including the iconic ornithopters. And players За will be able to хробака craft не these, and дадуть you'll be able to пограти. use these to, Ні-ні-ні. of course, traverse safely, right? If you're in an ornithopter, you fly above. If you're on a sand bike or something like that, you can move quickly across the sand. Hopefully, a sandworm won't get you if you time it right. Hopefully. Hopefully, you know. So I was hoping. Like, I love yeah. a constant looming threat. Sounds really По ділу все stressful. просто. Sounds Будуть бігати, як perfect, завжди, по actually, карті і for a лутати все survival підряд. MMO. 100%. Now, you already 100%. alluded to some of the cooperative things one can do in game. Can you elaborate Кооператив a зараз little bit more питає. here or dive deeper into this? Like, Sure. can I like
fully go on a journey with someone and like do tasks with each other? Чи Like, я можу what can I do з with кимось other people? піти, відправитись у подорож, hook оце up with your все friends, питаю. join together with a grouping system. We have a ping system, so you can, obviously point out things to players. You will find different roles that you can assume based on the kind of combination of abilities you want to bring with you. Ти And можеш then собі you can heal зробити your friends, унікальну of course, роль, get them up when they прокачати get knocked унікальне down in combat, things like абіліті that. і And then, of відігравати course, you цю go on роль journeys like в паті. we have a system called the journey system. You can go on those journeys together and sort of explore the mystique of the universe. Through that, we also have a contract system. When you go to trade posts, you'll be able to take contracts. Локалізації немає, Your так. friend and you can go out and explore and do these contracts together. We have small group play, we have guild play. It's all kind of what you'd expect to see in a social experience. What's your take on Гарна politics? Because obviously гарна you презентація, took some багато moves. чого сказали, але не That's a big part показали. of it, like the whole political intrigue. How predominant is that in the game? I mean, we want players to be able to dip into it. So you start the game kind of lost in the desert, right? And then by the end of the game, maybe you're the next Baron Harkonnen. So as you play through the game, And who doesn't want to be him? Почуку видно, He's a що він good-looking сам man. не Oh, вірить yeah. в те, що розповідає. Чесно as you кажучи, make your я way сам through the- хотів це through the game, сказати, you але не progress сказав. and you sort Тому of, що засумнівався, думаю, послухаю meet these ще factions далі. in the world, Але right? дійсно Your він traders якось in Harkonnen are мнеться war, трішки. there's war of Тобто не assassins горить, going on, очі не as it's горять. called. От що я And помітив. as a player, you decide Пузо which горить side you тільки, wanna help, ну which це side вже you wanna інша join. тема. Then you start to partake in missions for those factions. And eventually, you work your way up through the ranks of the factions, and maybe you take on a position of power as well. So the politics are, they're designed to actually encourage players to develop their own politics around the sandbox systems, right? So we have this Landsrad. The Landsrad will demand that players do certain things. The factions need to work together or against each other to achieve Давайте these goals. бахнемо за вас, Right? за So нас there's also і this закрив бас. sandbox element Бац. to the politics. Which also then encourages like co-op play or PvP play more. Co-op play or PvP play, yeah. There's this kind of idea that like when people have the same objective but they're on opposite sides, it becomes a race between them to achieve that objective, and they'll do all sorts of dirty things to get to the top, right? Sounds about right. Can I opt out of politics? Can I just live my peaceful little Swiss life in my cottage? Absolutely. Що You таке can play MTX? however Може, you want. I mean, RTX the idea is to варіантів? be a sandbox and allow people to Про approach it FPS how they нічого не like. кажуть. Та у них We гри have ще a- немає, we have one of the походу. rules that Думаю, one на of the ПК pillars of вони games is запустили expression то and Unreal та й customization. все. And that's not just about visuals, it's customizing how you want to play the game. Типовий So it's really дядя, якому thinking about, сказали like, well, I продати really гру. like to Виходиш і craft так, and Вова just зі set Львова, up my привіт, little Ули. crafting setup and sell things on the exchange to other players. So you can do that. You can basically live your life as a crafter. You can also be an architect, as we talked about. You can be a pilot, a scout. You're not really heavily involved in the fighting, but you go Ви out можете and бути craft пілотом, maps можете that you sell to other відігравати players ролі, as well коротше, of ну the world. стандарт. Where are we currently at? Like, I know there've been betas already. How many more of those are coming? When is the next one? What's the status of development? Where are we Кривбас, at? Донбас і So Фантомас. we've been running betas now for several months. They've been going really well. We're slowly inviting more people over time. So the game, I mean, we're not going to rush it out the door. We're going to work with our community and our players. Ми And we're going хочемо to try and make працювати the з game as good as it ком'юніті, з possibly can be. гравцями, Takes as long as it фідбек Takes as long as отримувати. it takes, and you got to do it well. So so we're working with our community, and Вже вони грають betas are в нашу continuing, гру right, all the way потроху. through launch, and we're going to keep increasing the number of people in those betas. Типа ми helping будемо you в stress бету test, додавати yelling ще at us 'cause гравців, they і get ще, eaten і by збирати sandworms, більше all those kind of фідбеку. good things. Не All the вірю, good чесно stuff. кажучи, я чомусь йому Speaking не of good вірю. Не stuff, вірю. Have there been Цей any мужик like Харконян. recent milestones you're particularly excited about, or anything you want to share? Які вони about the ігри current робили? development? Зараз скажу. Sure. There's a thing as a creative director I like to say that we get a few aces every time we make a project. We get to make a few creative bets. There's a thing Скажімо called the так, ті shifting ігри, в які sands, ми не грали, which вони is one of my робили. most exciting. One of the things that makes me most excited about the game, and that is Команчі. this location in the world. It's a full PvP area. Я жодної and гри every їхньої week не the грав. Coriolis storm sweeps in and completely alters the landscape of this area. And I got to see that Зараз working ще for раз the first time перевірю. very recently with full landscape changing and people able to play, and it's exciting to see these things coming online. And I think it's something people haven't seen before in a game. So I'm excited to let the audience in on it, you know. I can't wait to be part of that audience, and I also can't wait to have more opportunities in the future to chat about the development якась гра Команчі у них, that you and the team are going та й through. Now, все. any last words, anything you Про want to say to гелікоптер. your future player base? Може, щось ще було? Thank you everybody for joining us on this journey. I hope today's show was like your first taste of spice, mildly euphoric, slightly addictive, and leaving you wanting more.
Хоче, щоб подорож була така, як наче ви Спайса вперше спробували. На фоні Кривий Ріг, так? Так. Head on over to duneawakening.com and sign up for the beta. Then head on over to Steam and wishlist the game. You can also join our Discord and follow our other socials at Dune Так, Awakening. коли гра вийде, у нас Also, of course, офіційної you can keep інформації up to date немає. on TikTok, Вони Instagram будуть and потроху YouTube, додавати where we will be showcasing і додавати regular sneak peeks гравців into the world of до бети. Dune Awakening. Трішечки кадрів ще Here's the показали і moment that все. I'm pretty sure everyone has been waiting for. Let's take a look at that brand new gameplay trailer О. for Dune Awakening. Геймплейний трейлер. Нарешті. Так, подивимось. Геймплейні трейлери ми любимо. Conan Exile вони робили. Conan Exile вони робили. Тоді непогано, в принципі. Тоді непогано. Conan був, я свого часу грав навіть. Так, досить красиво. Я б сказав, що геймплей виглядає як презентація Unreal, пам'ятаєте, коли нам на Sony показували, на PS5 призуща, дуже давно. От схожі кадри були. Коли нам Forspoken рекламували. Forspoken там на іншому руші, але його також тоді рекламували. Черв'як Джим виліз. О, ресурси! Додавання ресурсів, добування, здобич. Будування баз. Оце не зрозуміло що. Напевно, на місію якусь їдуть, щось впало, і хто перший знайде. Паркур присутній, це добре. Щось немає стрілянини. Ви помітили, що стрілянину чи не зробили ще, чи не показують? Хоча отака є. Трішечки на літальних апаратах. Ого, глобальний заміс такий, але дуже маленький шматочок показали. Не знаю, скажу так, виглядає не зовсім погано, тобто от очікування на середньому рівні, я б сказав би. Як воно на консолях буде працювати, я навіть уявити не можу. Чи вивезе цей Unreal такий масовий ММОшку таку? Тобто це ж реально в кадрі будуть тисячі гравців, великі заміси і оце все. Можна приєднатися і додати в вішліст, так? Коротше, все ще не все. Wow, Arrakis is truly the most dangerous planet in the Всі в universe. захваті. You know what? I can't wait to go there. Now, thank you all so much for watching. Stay Дякую, tuned що and дивились. join us on the next Dune Awakening Direct. Все, чекайте нового Діректу. І на цьому закінчення. Так що, ось так. Я так думаю, вони поспішали з презентацією, тому що було кіно, і зараз іде в кінотеатрах, так? І, напевно, вони хотіли на цьому хайпі зробити презентацію, але показувати було не так багато чого. На початку вони взагалі мало чого показали, так? А під кінець зібрали плюс-мінус якийсь, нормальний, можна сказати, трейлер. Трейлер нормальний, але саме по геймплею, вони не показали перестрілок, вони не показали кооперативну взаємодію, вони трішечки всього накидали і все, і все. Сказати, що дуже провально виглядає, язик не повертається, але сказати, що вау, так круто, незвично, епічно, також язик не повертається. Так що очікування дуже посередні, і розрабам треба дуже сильно постаратися для того, щоб в 2024 році до своєї гри якийсь інтерес підняти. Тому що таких ігор мільйони. Тут все, що ми цікавого побачили, це світ Дюни. Світ Дюни – це прикольно. В ньому класно було б побувати, хоча б через ММО його побачити. Тому що на нормальний сінглплеєр вже ніхто не сподівається, хоча б в ММО світ залетіти, побачити, що там і як. Подивимось, будемо слідкувати, всі презентації по цій грі будемо відслідковувати, і потім, звісно, ми потестуємо, коли вона вийде або в ранній доступ, або коли вона зарелизиться. Будь-який варіант нас влаштовує. Головне – скоштувати фінальний продукт. Так, Бред, гра з такою дубовою анімацією, нафіг вона така... Онлайн-ігри завжди з такою анімацією, я б сказав би. Якийсь симпатичний No Man's Sky з графікою та в пустоші. На ПК з друзями пограти імба. Воно поки вийде, це вже і слідуще покоління буде. Наступник The Day Before. Може і ні. Так, Павло, а коли виглядає круто, але не буде
часу грати із-за інших ігор. Ну, дай Бог, щоб інші ігри виходили. Тому що, ну, як ви бачите, 2024 поки що по іграм трішечки слабіше йде. Ну, ладно, скажемо, яке, набагато слабіше йде, ніж офігезний 2023. Так що, сподіваюсь, такої тенденції не буде. Бо, знаєте, 23-й супер потужний, 24-й погірше, 25-й взагалі голяк, щоб такого не було. Так що, хлопці та дівчатка, дякую вам за перегляд. Через півгодинки запускаю стрімчак. Через 45 хвилин, якщо бути точним, запускаю стрімчак по Pacific Drive. Ще раз нагадую, це ексклюзив платформи PS5 та ПК. Так що, якщо вам цікаво буде подивитися на цю гру, то обов'язково залітайте. Будемо грати на ПК, на максималках, роздивлятися аномалії, розбиратися з радіацією та подорожувати на розбитій тачанці. Буде цікаво. Все, хлопці та дівчатка, всіх обійняв. Через півгодинки під'єднуюсь. Па-па!